Перших пацієнтів обласний госпіталь ветеранів війни прийняв у 1983 році. Цей ветеран хірургії пам'ятає ті далекі часи, хоча й уже тоді він був не новачком. Дістався госпіталю у спадок від обласної лікарні. Процес експлуатації ми як могли, так його підтримували, і малювали, і підбивали, і укріплювали. Ну, на жаль, він повністю вже років 8 як не функціонує, от, і не піднімається, і не повертається. Ну, тобто, фактично, як кушетка. От. Працював, і ми дуже раді, що знайшлася йому достойна, гідна заміна. Гідною заміною став сучасний багатофункціональний операційний стіл українського виробництва. На ньому вже оперують. Завідувач хірургічного відділення госпіталю Олександр Кругляк, який, до речі, працював у складі першого добровільного мобільного шпиталю імені Пирогова, демонструє його можливості. Старий вже навіть і не піднімався. Цей стіл у нас, на щастя, піднімається, щоб хірурги не стали горбатими. От, таку функцію має. Крім того, має він таку шикарну функцію, має додатковий столик, який, не піднімаючи хворого, дає можливість садити касету і зробити рентгенівський знімочок безпосередньо на столі для контролю постановки, скажімо так, медичних фіксаторів у хворого або інших обстежень. Легко дуже і можна опустити ноги, от. Так само воно легенько і піднімається. Не завжди можна і треба використовувати ці столики, і дуже удобно, от, що на ліпучках можна зробити звичайний стіл, якщо не треба рентгенівського контролю. Ще він у нас має на обидві руки, що полегшує роботу анестезістів. Ось, і легенько знімається, і так само вставляється. Плюс, ще він міняє своє положення тіла для хворого. Кожна ручка має дві позиції. Крутиться в одну сторону при потребі, вертикально. І верх-низ, що особливо для анестезіологів добре, коли рідина при спінномозговому знеболенні потрібно надати певне положення тілу. Ось. Зламується в такому положенні при операціях на черевній порожнині, на печінці, жовчевих шляхах. Ну і головний кінець також у нас має можливість підніматися, коли, наприклад, проктологічні операції. Ще стіл обладнаний додатковим навісним приладдям, гінекологічний і набор упорні на бічні поверхні, опора на ноги, коли вертикалізуємо хворого, от, що також полегшує нам роботу. До речі, якраз на такому столі і в Новому Айдарі мені прийшлось оперувати в районній звичайній лікарні Луганської області. За 2 місяці активісти громадського об'єднання «Празький Майдан» зібрали на вулицях чеської столиці більше 84 тисяч гривень. Пражани і туристи жертвували кошти для героїв АТО. Оборона східного українського кордону важлива і для європейців. Громадське об'єднання «Прага Майдан». Вони об'єдналися після Революції Гідності. Під час Революції Гідності вони вже 2 роки допомагають Україні. Це небайдужі українці і не лише українці. Це громада Чехії, яка вони на Старомейській площі щодня проводять такі заходи по роз'ясненню туристам, що відбувається в Україні. Протягом 2 місяців вони зібрали 84 тисячі гривень. Тобто це швидко і дуже, дуже так оперативно. Лише сказали, що немає, от є потреба, немає стола операційного належного
в шпиталі ветеранів, де хлопців, звісно, що треба і оперувати, і лікувати. Тобто зразу відгукнулись. Їх багато не довелось просити. Це наші небайдужі українці. І дуже приємно, що вони розуміють, що в нашій країні війна. Ми звернулися до волинського волонтера Наталії Попової з тим, щоб, можливо, вони нам надали якусь допомогу. Зразу не пообіцяла, але через деякий час перетелефонувала, сказала, що організували благодійну організацію «Празький Майдан», вони збирають гроші. Це теж було не так просто, і гроші з-за кордону перевезти, і назбирати також, тому що гроші збирають, а наші ціни ростуть. На кінець вже зійшлися з поставщиками на певну суму. 82 269 гривень, і вони нам передали цей операційний стіл. Весь час звучала в них якась така насторога, що цей стіл не буде служити людям. Очевидно, вже і волонтери опеклися на тих питаннях, коли гроші, які збирають благодійні, йдуть не за тим напрямком, де би вони мали бути. Тому я хочу сказати, що цей стіл служить людям. Потреб обласного госпіталю ветеранів війни ще багато. Зокрема, в сусідній операційній сумлінно працює іще один ветеран. Також потрібне нове освітлення. Зважаючи на те, що в закладі створено спеціалізоване відділення реабілітації учасників АТО, потреби медичної установи лише зростатимуть.